вже не важить жодна з таємниць. І відданість сприймається як виклик. І свідчення померлих та загиблих береш, мов книги, із чужих полиць. І щедрий час відваги й однини, і стійкості напружене навчання, і наратив жіночого мовчання, і мова ніжності часів війни, і світло, що доходить власних меж, і темним друком вписуються дати, і варто зберегти, і передати, і зберігаєш, і передаєш.